Мої вітання всім, з вами Максим, компанія Статус 24, виробники пелетних пальників Квіт. Дане відео буде носити суттєво демонстративний характер. Запуск та налагоджувальні роботи повинен робити виключно кваліфікований спеціаліст. В сьогоднішньому відео мова буде йти про механізм очищення, що це таке, на що воно потрібно і як правильно його налаштувати. Квіт люта 16, контролер Plume EcoMax 850. Ми з вами будемо розмовляти сьогодні про механізм чищення. Механізм чищення, що таке? Це рух ваших колосників, очищення вашого колосникового блоку. Колосниковий блок виймається дуже просто, на двох застібках. Відстігнули, не забуваємо від'єднувати штекер та витягаємо наш колосниковий блок. Механізм чищення відповідає за рух колосників. Ось що ми бачимо з вами на екрані. Найбільш поширена помилка, яка є, що люди неправильно виставляють час руху колосників. Це суттєво впливає на роботу пальника. А як саме впливає? Дивіться. Якщо ви ставите занадто малий час руху очищення, то у вас колосники будуть рухатися всього трошки вперед, а потім будуть йти назад. Тобто не буде вся плоскість ваших колосників задіяна. Тобто це означає, що у вас буде скоплюватися куча пілети, яка горить, зола буде тут лежати, і пальник не буде працювати і виконувати свою функцію, для якої він предназначений. Зараз я вам покажу, де в налаштуваннях ця опція та як її правильно налаштувати. Конкретно, підкреслюю, це в нас пальник 16 кВт. На кожному пальнику налаштовується індивідуально, і це повинен робити кваліфікований спеціаліст. Налаштування пальника і очищення. Давайте покроково розберемо. Очищення пальника в режимі очищення. Очищення пальника 24 години. Ця функція виконується, коли ваш пальник працює на протязі 24 годин, не вимикаючись. От він працює 24 години, після цього часу він автоматично почне продуватися, очищатися та розпалюватися заново. Ця функція коригується, максимум можна поставити 250 годин. Очищення в режимі розпалу. У нас стоїть 10 секунд. Що це означає? Це означає, що на протязі 10 секунд ваші колосники на вашому пальнику будуть їхати 10 секунд вперед, а потім будуть їхати 10 секунд назад. Всього на 10 секунд вони будуть їздити в режимі розпалу. Час очищення в режимі гасіння. Це означає, що коли пальник ваш буде гаснути, затухати, ваші колосники будуть рухатися вперед 2 хвилини і 2 хвилини будуть рухатись назад. Надув при очищенні, це при очищенні пальника. Як правило, очищення йде в стадії гасіння. Йде спочатку гасіння, потім йде очищення. Для чого воно потрібно? Для того, щоб все сміття, всю золу ваш вентилятор видув з вашого пальника. Нас цікавить саме час чищення. Час чищення, оцей режим відповідає за рух колосників в роботі вашого пальника. По замовченню стоїть, бачите, 10 секунд, але це невірно. На протязі 10 секунд ваші колосники проїдуть дуже маленьку відстань. Тобто вони у вас, якщо ми так залишимо такі параметри, вони 10 секунд будуть їхати вперед, 10 секунд будуть їхати в зворотньому напрямку. І як ми бачимо в перерві чищення, 20 секунд вони будуть стояти на місці. Цей параметр треба коригувати та виставляти. Потрібно вияснити, за який час ваші колосники зроблять повний хід в одну сторону. А зараз я вам покажу, як це з'ясувати. Щоб це правильно налаштувати, треба зайти в ручне керування і знайти в ручному керуванні механізм чищення. Після того, як ми включимо, наші колосники будуть рухатися вперед. Нам треба з'ясувати, за який час ваші колосники проїдуть повний цикл. Для цього нам потрібно буде секундомір, ручне керування, запам'ятали, та наші колосники. На контролері ми натискаємо механізм чищення, вмикаємо і запускаємо ваш секундомір. Як ми можемо спостерігати, наші колосники почали рух вперед.
бачимо, що час руху колосників наших в одну сторону зайняв 2 хвилини 13 секунд. Ну, плюс-мінус там 3 секунди. Ну, не суттєво. Нам треба ці дані, які ми з вами виміряли, внести в налаштування, в сервісних налаштуваннях. В режимі очищення, де ми з вами були, нам потрібно внести час очищення. Бачите, стоїть 10 секунд, а в нас по факту 2 хвилини 13 секунд. 130 секунд ми вносимо. 130 секунд. Що це означає? Це означає, що наші колосники рухаються вперед 130 секунд, потім вони будуть рухатися в зворотньому напрямку 130 секунд, і лише 20 секунд вони будуть просто стояти на місці у зворотній стороні біля топки. Якщо у вас гарна дерев'яна пілета, то я рекомендую ставити 40 секунд перерву. Якщо у вас агропілета або соняшник, який може коксуватися, може пекти так звані коржі, то рекомендовано час очищення, перерву очищення знизити до мінімуму. Але треба бути дуже уважним, тому що якщо поставити дуже маленьку перерву очищення, то можливо такі варіанти, що у вас буде недогорати пілета, буде скидувати з колосників ще недогорілу пілету. Тобто пілеті потрібен час, щоб перегоріти. Тут треба звернути на це увагу, і я ще раз наголошую, що налаштування повинен робити кваліфікований спеціаліст. Сподіваюся, що мої поради будуть для вас корисні. З вами був Максим. Тепла ваші хати.